ГАІ дало відмову, так як у них кількість їхнього персоналу не забезпечує регулювання на перехрестях. Там дозволено? Да, будь ласка. Там випрацьовується механізм, щоб світлофори залишалися у включеному стані під час відключення. Ви говорили із Андрієм Івановичем. Відключень не було за минулий тиждень. Так, да, і за минулий тиждень. В суботу не робив світлофор, і за того, що я вам сказав, була відключена 549-та підстанція для того, щоб ввести в експлуатацію підстанцію по вулиці Франка. Це було погоджено Бориспільським РП і з керівництвом виконавчого комітету. Ну, а якщо така ситуація в нічний час, от, на Головатого там взагалі там така... Користуватися правилами дорожнього руху, правилами правої руки, правилами проїзду рівнозначних перехрестів.